Вітаю, час новин на АТР. 30 грудня, 1037-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман», в студії Скандер Маметов. У цьому випуску ви дізнаєтеся. В окупованому Криму кадрові зміни. Ничего личного, коллеги, в этом нет. З США вислали російських дипломатів. Ми категорично не згодні. У Сирії почався режим тиші. Покласти край кровопролиттю та визначити майбутнє нашої країни. Заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова включили до списку терористів. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Він значиться як громадянин Росії під номером 5826. Тим самим Російська служба фінансового моніторингу наклала заборону на будь-які фінансові операції. Вчора Ільмі Умеров намагався сплатити через банк в Криму штраф, який йому присудив так званий Кримський суд. Але не зміг, бо банківські операції для нього були заблоковані. З уряду окупованого Криму пішов за власним бажанням так званий віце-прем'єр-міністр Олег Казурін. Він очолював галузь ЖКГ, транспорт і будівництво. Крім того, заяву про звільнення подав також головний архітектор окупованого півострова Олександр Кузнєцов. Наприкінці грудня пішли ще кілька чиновників окупаційного кримського уряду. Також від роботи був відсторонений глава служби капітального будівництва окупованого півострова Іван Пойда, міністр економічного розвитку окупованого Криму Валентин Демидов. Також написав заяву про звільнення за власним бажанням. Ничего личного, коллеги, в этом нет. И на следующий год такая же процедура будет касаться всех, ну, в том числе и меня. То есть тех, кто не в состоянии выполнять государственные задачи должным образом. Скільки кримчанам коштуватиме новорічний стіл? І наскільки більше у порівнянні з минулим роком доведеться витратити на приготування до свята? З таким питанням звернулися кореспонденти Крим-Реалії до перехожих на вулицях Сімферополя. Я не считала. Все, что пенсию получила, все потихоньку трачу. Много внуков, детей на подарки, на стол. До 5 точно выйдет. Семья большая. До 5 тысяч, да? Дороже получается. Как-то незаметно вроде бы, а получается больше почему-то. Уже ушло 20 тысяч. Уже это только начало. Так что я так думаю, что это только минимум. Отличаются больше в 2 раза. За 1,5 роки в Росії знищили близько 9 тисяч тонн продуктів. Це товар з країн, які потрапили під продуктове ембарго у 2014-му, тобто з США, Австралії, Канади, Норвегії та Євросоюзу. З метою безпеки країни, згідно з указом президента Путіна, знищено майже 400 тонн м'ясної продукції. За межою бідності в Росії, за офіційними даними, живуть близько 22 мільйонів людей. Ще 5 мільйонів заробляють в місяць не більше 7,5 тисяч рублів. В серпні цього року президент Росії Владимир Путін продовжив продуктове ембарго до кінця 2017 року. Потребитель заинтересован в том, чтобы получать товары хорошего качества по наименьшей цене. И поэтому нам нужно создавать конкурентные условия. Но, тем не менее, я вас понимаю, и на ушко могу вам шепнуть. Будем тянуть как можно дольше. Молода сім'я з Сімферопольського району потребує допомоги. Вчора у будинку Нарімани і Лінури Асанових в масиві Строгановка сталася пожежа. Сім'я з малолітніми дітьми залишилися без даху над головою і засобів до існування. Лінура і старший син зараз знаходяться в опіковому відділенні 6-ї міської лікарні. Якщо ви можете допомогти, прохання зв'язатися з головою мусульманської громади Дітановим Ділявером за номером +7 978 012 44 78 або +7 978 822 41 52. Україна збиватиме літаки, що порушили повітряні кордони. Згідно з постановою Кабінету міністрів, українським військовим дозволяється атакувати літаки-порушники після попереджувального вогню. Рішення про відкриття вогню прийматимуть міністр оборони, начальник Генштабу та командувач повітряних сил. Крім того, в разі прямої агресії право самостійно відкривати вогонь надали командирам повітряних екіпажів кораблів наземних засобів протиповітряної оборони.
З США висилають російських дипломатів. Згідно з указом президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами, Америку покинуть 35 дипломатів. Крім того, закривають 2 російських представництва в Нью-Йорку і штаті Меріленд. Це відповідь на російське втручання в американські вибори, заявляють у Вашингтоні. Також накладені санкції на окремі агентства та особистості, які пов'язують з хакерськими атаками під час передвиборчої гонки в Сполучених Штатах. Російським дипломатам надали 72 години для того, щоб вони залишили територію Сполучених Штатів. У прес-службі президента Росії Владимира Путіна заявили, що Москва дасть адекватну відповідь. Відомо, що російська влада розпорядилася закрити англо-американську школу в Москві і заміський будинок американського посольства в Срібному Бору. В англо-американській школі вчаться діти дипломатів Сполучених Штатів Америки, Великобританії та Канади. Ми категорично не згодні з будь-якими необґрунтованими твердженнями, звинуваченнями, які були озвучені на адресу Росії. З нашої точки зору, такі дії чинної адміністрації у Вашингтоні є проявами, на жаль, непередбачуваної і агресивної зовнішньої політики. Російські дипломати, яких США висилають з країни, можуть зустріти Новий рік у літаку. Прес-служба посольства Росії в Сполучених Штатів заявила, квитків на літак з Вашингтону до Москви немає. Дипломатам потрібно буде спочатку дістатися з Вашингтону до Нью-Йорку, де більша ймовірність купити квиток на московський рейс. Однак видання «Московський комсомолець» спростовує цю інформацію. Квитки є у вільному продажу, але лише економ-клас. Однак російські дипломати економ-класом вилітати з США не збираються. В Сирії почав діяти режим припинення вогню. Гарантами угоди між урядом Асада і повстанцями виступили Росія і Туреччина. Армія Асада продовжить боротися з іділ і групами, пов'язаних з Ан-Нусра. Вільна сирійська армія, яку підтримує Туреччина, також знаходиться в опозиції до режиму Асада. Її представники угоду про перемир'я підписали і сподіваються на гарантії, надані Москвою. Ми маємо реальний шанс досягти політичного розв'язання, щоб покласти край кровопролиттю та визначити майбутнє нашої країни. Припинення вогню стосується усієї Сирії. Водночас угода стосується усіх збройних груп у Сирії. Під час перемовин російський уряд надав нам гарантії, що контролюватиме сили сирійського режиму та їхніх союзників. За останні роки кримсько-татарська діаспора Туреччини все більше цікавиться Кримом. Найближчим часом в Туреччині видадуть нову збірку оповідань про Крим і кримських татар. А ще в майбутньому очікують новий роман про період Кримського ханства. Детальніше розповість наш кореспондент з Туреччини Емінія Халіл. Після анексії Криму Росією кримсько-татарська діаспора стала більш усвідомлено ставитися до своєї національної ідентичності. Змінила своє ставлення до кримських татар дослідник і письменниця Аслихан Тібет Джейлян. З дитинства вона чула від своєї кримсько-татарської бабусі історії про Крим і кримських татар. А коли виросла, зацікавилася цією темою і почала писати про це. Історія Криму насправді дуже сумна. Вивчивши те, яким чином така могутня і сильна держава зникла, я була шокована. Відтепер решту життя я хочу присвятити написанню статей, історій та книг про це. Таким чином хочу розповідати про Крим всьому світові. Наразі письменниця працює над 2 книжками. Одна з них описує побут, культуру і фольклор народу. Спочатку я випишу книгу, що складається з 25 історій. Її я вже закінчила писати. У кожній книзі я описую кримсько-татарську родину і наші звичаї. Друга книга, яку авторка пише, буде в жанрі роману. Вона описує ханський період Криму. Головна мета авторки – розповісти читачеві, що у Криму було не тільки лихо. У Криму була сильна держава з розвиненою культурою. Я пишу роман, в якому описую Крим і Кримське ханство. Особливу цінність для мене становить саме ця моя робота. Мені б хотілося, щоб читач, який дочитає книгу до кінця, знав про наш народ все. Джерелами при написанні книг для Аслихан Тібет є історичні книги, архівні документи та розповіді людей. Я спілкувалася тут з багатьма кримсько-татарськими родинами. Їхній настрій такий – Крим – наша рідна земля, це наша батьківщина. І колись Крим знову буде нашим. Аслихан Тібет пишається своїм кримсько-татарським корінням. Вона вірить, що найближчим часом окупація Криму завершиться. Письменниця продовжує просвіщати турецький народ своїми статтями і книгами про кримських татар.
Я вірю, що прийде день, коли ми позбудемося окупації, і наша земля знову буде належати нам по праву. Я відчуваю ту біль і ті труднощі, які переживає мій народ в Криму. Щиро відчуваю. Книгу з оповіданнями читач побачить на початку весни 2017 року, а роман про Кримське ханство, над яким автор ще працює, видадуть приблизно за рік. Еміне Халіл, Владлен Мельников, Туреччина, Zaman, АТР. Це всі новини на цей час. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Zaman». Будьте з АТР. До побачення.